Вітаю в прямому ефірі. Новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сьогодні об 11:30 у Приморському розсуді Одеси відбудеться друге судове засідання по одному з організаторів вбивства Катерини Гандзюк Ігорю Павловському. Йому інкримінують приховування злочину. Цю справу розглядатиме суддя Дмитро Осік. Нагадаємо, минуле засідання, яке мало провести 16 серпня, перенесли через неявку прокурора та обвинувачуваного Ігоря Павловського. Чому чоловіка судили? Тому саме в Одесі стороні потерпілого батько Катерини Гандзюк Віктору та його захисту невідомо. Про це повідомила адвокатка Ольга Веретельник. За її словами, їм не надали всі необхідні документи для ознайомлення зі справою. Обвинувачений – це Ігор Павловський. Його звинувачують зараз в заздалегідній обіцянці приховуванні злочину. Раніше він вважався співорганізатором злочину, але потім цю справу перекваліфікували і вже він особа, яка приховала злочин. Чому так, ми не знаємо. Конкретно у цьому провадженні ми подали заяву про визнання нас потерпілими. Що стосується прокурорів, то ми бачимо, що і в інших провадженнях в справі Каті останні дні прокурори не з'являються. Це важко пояснити, очевидно, вони вибрали таку тактику. Що стосується неявки Павловського, це теж вже відома нам тактика. Тактика Павловського адвоката така, що всяко впливати на те, щоб не відбувся суд. Нагадаємо, 31 липня 2018 року нарадницю міського голови Херсона Катерину Гандзюк біля її під'їзду невідомий вилив концентровану сірчану кислоту. Через це жінка потрапила до реанімаційного відділення. У неї була опечена третина тіла, вона частково втратила зір. Перенесла більше 10 операцій. 26 вересня 2018 року з медичного закладу Катерина записала звернення до громадськості. Я хочу подякувати вам всім за те, що я досі не знаю імені замовника нападу на мене. Я про те, що Гандзюк – це не просто прізвище. Це прізвище в ряду 40 інших таких самих прізвищ нападів, які сталися за останній рік. За останній рік в Україні сталося 40 нападів на громадських активістів, замовники жодного з яких не були названі. Внаслідок отриманих травм 4 листопада 2018 року Катерина померла у лікарні. Поліція затримала 5 підозрюваних у нападі. Хто був замовником, правоохоронці не встановили. Наші кореспонденти будуть присутні на сьогоднішньому судовому засіданні, тож як проходило слухання справи, дивіться у наступному випуску новин. Сьогодні о 14-й годині у Приморському суді Одеси відбудеться судове засідання по нападу на Аліну Радченко. Обвинувачених троє – Віталій Тарасов, Віталій Палютін та Павло Міняєв. У травні цього року закінчили досудове розслідування. Під час нього правоохоронці встановили причетність до злочину 5 фігурантів. Засідання по трьом відбувається сьогодні. Відносно одного матеріали виділили в окреме провадження, адже він знаходиться у розшуку. Відносно п'ятого фігуранта справу закрили у зв'язку з його смертю. Нагадаємо, напад на Аліну Радченко відомий як Подолянка стався 11 вересня 2017 року. На вулиці Канатній чоловік вдарив її по голові. Це призвело до рваних ран та струсу мозку. Поліція відкрила кримінальне провадження за кваліфікацію легкі тілесні ушкодження. Пізніше її змінили на погрозу або насильство щодо журналіста. Що я йшла, і якийсь покидьок вдарив мене по голові. Свідок побіг за ним, який ж він побачив, там хлопець побачив, що той мене вдарив, він її одогнав і спитався, за що ти її ударив, то сказала, вона це заслужила. Наші кореспонденти будуть присутні на судовому засіданні. Більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. Тонни книг у дитячі притулки. Таку кількість літератури планують сьогодні передати дітям, які перебувають в інтернатах Одеської області. Книги збирали та складали на території Зеленого театру в спеціальній жовтій шкафі. Головною вимогою прийняття книжок був їх гарний стан. Зазначимо, у травні цього року волонтери передали в Ананьївський дитячий притулок близько 500 книжок. Ми відкрили цю шафу у 20-х числах квітня, коли відкрився Зелений театр. І ми думали, так, будемо набирати цілий місяць, може одну шафу наберемо. Одна шафа набралася за тиждень повністю.
Ми почали книги дуже щільно ставити, щоб всі влізли. Потім просто винули їх і почали складати у контейнері. І люди приносили як сучасну дитячу літературу, така як «Гаррі Поттер», сучасні якісь пригодничні книжки, так і класику. Це Жюль Верн, це Нечуй Левицького принесли, Коцюбинського. Дуже багато української літератури несли. Наші кореспонденти сьогодні відвідують «Зелений театр», аби дізнатися, скільки книжок зібрали та діти з яких притулків отримують літературу. Тож більше подробиць дивіться у наступному випуску новин. І наостанок про погоду. Сьогодні по Одесі та області очікується сонячна погода без опадів. Про це повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря по місту Одеса в день 26-28 градусів з позначкою плюс. По Одеській області 24-27 градусів вище нуля. Температура морської води 21 градус. Вологість повітря в день в районі 50%. Схід сонця о 6:00, захід о 19:50. І наразі це всі новини. Побачимося у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».